16,375, чуть-чуть не дотягнув до 20. Понад 650 гривень коштує такий кавун в Олександра Білана. Розповідає, сьогодні продає їх по 40 гривень за кілограм. До повномасштабної війни, каже, чоловік торгував баштанними з Херсону. Тепер із Греції. Він достиглий і солодкий, дійсно, як херсонський. Цього року Херсона не було і не буде за счет нашої війни. А поки війна не почалась, був херсонський, він був -3-5 гривень за кілограм при доларі 8-12. Кавун весь шиферовий, пльоничний кавун. Тетяна каже, як вибирає кавун. Чоловік мені говорить про те, щоб вибирати жовтими такими вже плямами на кавуні. Ми думаємо, що, можливо, будуть зменшуватися ціни. Минулого тижня, говорить Олександр Білан, ціна за кілограм кавуна на ринку сягала 50 гривень. Зараз знизилася через збільшення обсягів привезеного товару. Кавун, вирощений в Миколаєві, купує в іншого продавця Юрій Володимирович. Каже, 30 гривень за кілограм його влаштовує. Чим менше, тим дешевше. Ні, це перший кавун. Я надіюся, що він не буде, як то, перший млинець комом. Доставляють кавуни постійно, розповідає продавчиня Крістіна Каленюк. 29,80 за кілограм. Якщо треба, ми ріжемо, показуємо всередині, який кавунчик. То кавунчик солодкий, сочний, кавун взагалі дуже хороший. Та йде Одеса. Ну, плюс-мінус 5 гривень. Різниця на кілограми буде, але все залежить від потоку людей і від поставок. Завідувачка сектору головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області Олена Осологуб-Лисенко розповідає, ціни на кавуни держава не регулює, їх встановлюють підприємці. На ціни багато чого впливає, це відпускна ціна, яка встановлюється виробниками, потім оптова відпускна ціна, яка оптовиками встановлюється, додається, і далі вже націнка роздрібна, і то вже ціна на ринку роздрібна. І логістичні ланцюжки. В одній з мереж магазинів овочів та фруктів ціни на кавуни практично не відрізняються від тих, що на ринку. Наш кавун йде зараз вже 29,90, а Турція йде 39,90. Враховується і розтаможка, і враховується доставка. Торговці кажуть, значного падіння цін на цю баштанну культуру цьогоріч не буде через війну. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.